Артемівську пройшла зустріч з кандидатом в народні депутати України Сергієм Клюєвим. На захід зібрався актив партії регіонів з Артемівська та району і Красного Лиману. Проте Клюєви в Артемівську та Красному Лимані добре відомі. Завдяки їм запроваджені і виконані більше 180 масштабних проєктів. Сергій Клюєв – ініціатор проєкту грантів «Разом зробимо життя кращим». Завдяки йому побудовані дитячі майданчики, виконаний ремонт дитячих садків і лікарень. Це приклад ефективної роботи, коли за справу береться громада, а підтримує її депутат. Окремий проєкт Сергій Клюєв запровадив для Красного Лиману – електронний регіон. Завдяки йому школи стали володарями сучасних проєкторів, мультимедійних дошок та комп'ютерів. За 2010-2012 роки в нашому окрузі проведено ремонт 28 школ і дитячих садів, 19 учреждень культури, 26 больниць, більшість з яких отримали нове медицинське обладнання. За средства фонду построєна 31 дитяча площадка, 24 спортплощадки. На зустрічі з громадою Сергій Клюєв не лише розповів про себе та свої справи, він представив свою команду – людей, які будуть підтримувати його у виборчому процесі. Серед таких – артемівський міський голова Олексій Рева. Артемівськ став активним учасником більшості добрих справ Сергія Клюєва. Саме це місто перше в Донецькій області по кількості проєктів з іноземними інвестиціями. Але і Артемівськ ставить завдання перед кандидатом. Це рішить проблему круглосуточно і качественної води на территории Артемовской громады. Это новый троллейбусный маршрут поселок Опытное. Это приведение троллейбусов для нашего коммунального предприятия, в том числе и троллейбусов низкопольных для инвалидов. Это газификация, это привлечение инвестиций и создание новых рабочих мест. Радіє досягненням і краснолиманський міський голова Леонід Перебийніс. В цьому році Красний Лиман посів третє місце за підсумками збирання ранніх зернових культур. І це не єдине досягнення громади. Сьогодні ми почали жити. І мені хотілося б, щоб ця жизнь, яка сьогодні тільки починається, по крайній мірі, третій рік, щоб вона продовжалася. Ми дійсно за три роки освоїли майже 30 мільйонів гривень. Ми ніколи на протягом 20 років стільки грошей не освоїли. Ми сьогодні возрождаємо і клуби, возрождаємо сьогодні медицину. На зустрічі з кандидатом народні депутати слово отримали не всі, хто був в залі. Але спогади про добрі справи Сергія Клюєва зберігає кожний присутній. Я починала свій путь, коли ще збирався Андрій Петрович Клюєв. Перший раз по нашому округу. Це люди діла. У нього був лозунг «Менше слов, більше віри». И нашим избирателям импонирует это. Мы видим за ними конкретные дела. С партией регионов мы начали сотрудничать очень давно, когда еще даже не был и депутатом, и не был партией регионов. Потом, когда мы начали сотрудничать, и они нам пошли на помощь, начали оказывать помощь, тогда и пришла мысль вступить в партию, стать от нее депутатом, помогать людям, которые нуждаются, инвалидам, пенсионерам, которые нуждаются в поддержке. 95-го года я работала директором Яковлевской школы. С ноября 10-го года я работаю головой сельского совета. У нас была очень большая проблема в громаде, это крыша школы. И вот еще не было проекта. Еще не было инвестиционной деятельности такой вот крупной, которая сейчас идет. Тогда Андрей Петрович просто как человек, как наш земляк, он посещал трижды наш сельский совет, нашу школу. Причем он очень прост в общении и помог нам сделать капитальный ремонт крыши. У нас масса добрых, хороших дел сделано. И если мы видим, что это хорошо, можно только поддерживать. У нас в Красном Лимане говорят так, не кандидат в депутаты Сергій Петрович Клюєв, а говорять наш кандидат в депутати. На зустрічі з громадою кандидат народні депутати Сергій Клюєв не лише презентував свою передвиборчу програму, а й своїх довірених осіб. Це керівник окружного штабу Сергій Мальцев, Юрій Савенков та Микола Редько. Вони отримали посвідчення і право представляти кандидата в депутати Сергія Клюєва на час передвиборчої кампанії.